коли ми говоримо про депутатські канікули, то я хочу нагадати, що канікули потрібні дітям. В школі є канікули, в дітей ростучі організми. Ось ці організми, які тут обітають, вони вже давно виросли. Будемо відвертими, але щось їм треба канікули. Очевидно, що ніхто не хоче працювати, але це не просто небажання працювати. Ми маємо усвідомлювати, що це страх. Банальний депутатський страх. Бояться нових подань. Бояться того, що Генпрокуратура зайшла знову про зняття недоторканності з нових депутатів. Ви чули всі про 40 папок. І, очевидно, це є головна причина, чому сесію треба закрити, і депутатів не можна буде зібрати влітку всього-навсього. І нагадую, що все це відбувається у воюючій країні. Мені здається, що парламент з кожним днем все більше і більше вироків насправді собі підписує в очах людей. Даруйте мені, знову-таки, повторюю, весь український народ працює з 8-ї 9-ї. Тут оці от ростучі організми працюють з 10-ї і не можуть до 10-ти домовитися. Всі ці перерви на меті мають одне – затягування процесу. Питання по Добкіну стоїть в 5-й годині вечора, перед тим стоїть бюджет. Бюджет може затягнутися. Відповідно, Добкіна можна затягнути для того, щоб це пішло на осінь, і він міг повирішувати всі свої питання. Це ж очевидні речі. Кому це не зрозуміло, що це затягування просто для того, щоб не здавати чергового регіонала, який в дуже хороших стосунках з багатьма далеко не регіоналами, як би там прикро мені не було це констатувати. Тому всі ці затягування – це все насправді політична гра з однією конкретною метою – не продовжувати здавати так званих своїх, хоча складно все це зрозуміти. А те, що ви кажете про медичну реформу, очевидно, що вчора всі рішення були схвалені на комітеті. І в нас немає дня це розглядати. Ну як так можна? Такі речі не можна розглядати в скороченому варіанті, за скороченою процедурою. Їх треба обговорювати. Люди повинні почути відповіді на питання, бо це питання життя і смерті. І замість цього – канікули. Тому що, ну, напевно, видохлись зовсім. Щось тут ніхто, по-моєму, не падає в обморок від якоїсь такої перевтоми і дуже активної роботи. Але розказати людям і попрацювати над медичною реформою ніхто не хоче. Тому я сподіваюся, що вистачить здорового глузду не тільки не закривати сесію, але і організувати ще один пленарний тиждень і присвятити його цілковито критично необхідним реформам, зокрема медичній реформі.